Не дай світу забути про полонених! Не мовчи, полон вбиває! Не мовчи, полон вбиває! З гаслами, бойовими стягами, світлинами та плакатами вийшли на щотижневу мирну акцію родичі та друзі військовополонених. Кажуть, їхня основна мета – привернути увагу громадськості. Серед учасників – Віолета. Її батько обороняв маріупольський завод «Азовсталь». Майже 2 роки чоловік перебуває у полоні. Коли були перші обміни вже з Росії, хлопці, які сиділи з ним в одній камері, сказали, що от він живий і знаходиться на території вже Росії. Нагадати про військовополонених вийшла й родина Сергія. Чоловік служив у 35-й бригаді морської піхоти на Херсонщині. У полон потрапив у перший день повномасштабного вторгнення. Я сама знайшла, наша сім'я його шукала, і ми його знайшли через Червоний Хрест, через гарячу лінію. 2 роки – це дуже багато, катівні, знущання. Це яке треба мати серце витримати. На акцію вийшли і родичі захисників острова Зміїни. Алла хоче нагадати про свого чоловіка Євгена. Розповідає, за 2 роки один раз бачила коханого. Вдалося поспілкуватися відеозв'язком. Його стан був це не передати. Настільки він змучений, настільки постарів. Йому всього в цьому році повинно бути 35 років, а на вигляд 50, не менше. Акції під гаслом «Не мовчи, полон вбиває» одночасно пройшли у різних містах України. На підтримку своїх близьких люди виходять з літа 22-го року. Нагадаю, 8 лютого відбувся 51-й обмін військовополоненими. Тоді, за даними Офісу президента, додому повернулися 100 військовослужбовців, здебільшого захисники Маріуполя. Валерія Бабіна, Віталій Кононов, Перший міський.